Останнім часом ми постійно заклопотані купою проблем. Проблеми політики, економіки, проблеми нашого майбутнього. І за усім цим хаосом ми не помічаємо краси. А вона живе між нас. Вона в кожному куточку нашої країни. Від Львова до Донецька, від Чернігова до Сімферополю. Доведемо всьому світу, що Україна не військовий плацдарм. Україна – це краса. Краса душі, людей, природи. Обличчя української краси ви побачите на каналі 112 Україна 21-26 квітня. Королева України – краса врятує. Мир.